Вчора пройшла презентація грантового проєкту, який реалізовують за підтримки Українського культурного фонду «Маєтки Закарпаття». Це 5 відеосерій про різні історичні, геть забуті або маловідомі маєтки, які знаходяться в нашій області. Ми плануємо реалізувати 5 випусків, перший з яких буде про маєток Нандера Плотені у Великих Лазах. Ми в першу чергу керувалися тим, що молодь закарпатська не сильно виділяє час або не сильно зациклюється на тому, аби вникати в історію нашої області. Тому ми хотіли в форматі відеоблогу спеціально для соціальних мереж от створили такий контент, аби популяризувати історію, а також культуру нашого краю. Протягом 5 випусків глядачі зможуть дізнатися про історію та цікаві факти одразу про кілька маєтків нашого краю. Серед всіх випусків у нас заплановані серії про маєток Нандера Плотені у Великих Лазах, про маєток Андрія Новака в Руському полі в Тячівському районі. Ми хочемо розказати про будинок Шері Федак, відомої угорської оперетної співачки, котра мала своє помістя в Берегові. Крім того, в нас ще запланована серія про маєтки Перені, а також Шенборна, котрі розкидані по Закарпаттю. Режисери та сценаристи кажуть, без курйозів під час зйомок не обійшлося. Випадки дійсно дуже курйозні бувають. От, наприклад, на останньому випуску під час зйомок нашу ведучу вкусив кліщ, і ми пів випуску займалися усуненням цієї проблеми, так би мовити. І тільки потім вже перейшли до зйомок випуску про маєток Новака. У перспективі цей проєкт отримає продовження, і на глядачів чекатиме ще як мінімум 5 випусків. Ми підписали грантову угоду. Звичайно, в цьому році не так швидко все відбувалося, як минулого року. Ми взагалі хотіли відзняти 10 серій, потім 7, але на даний час ми зупинилися на 5 серіях. Будемо продовжувати подавати і наступного року ще на 5 серій, тому що матеріал і історична довідка є в нас на 10 маєтків Закарпаття. Проект ще триває, ми його почали реалізовувати в липні, проте всі серії будуть вже опубліковані до кінця жовтня.